Мали, по тобі. По тобі хуярять. Десь другий, четвертий таз, понял? Б'єш туди, вище тільки треба, вище. Бери вище, да. Він тільки в глибині кімнати сидить, підар, блядь. Попробуй, попробуй попасть по синему балкону. Есть заряд? Красавчик, красавчик! Красавчик, чуть-чуть левише, блядь! Синий балкон вали! Выше бери, выше, выше, вниз идет!